Кам'янське відновлює партнерство з польським містом Кельце. Між очільниками міст-побратимів організували відеоконференцію. На зустрічі з польськими колегами обговорили шляхи європейської інтеграції кам'янчан. Домовилися про співпрацю у сфері медицини, освіти та культури. Подробиці у наступному сюжеті. Польща – країна, яка з перших днів повномасштабної війни Росії підтримує Україну. Брательську допомогу сусідів відчуває і Кам'янське. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов подякував за підтримку і наголосив, попри війну місто продовжує жити, підтримує військових, переселенців, волонтерів. Місто Кам'янське разом з всіма містами України з перших днів війни стало на захист своєї країни. Місто постійно допомагає військовим, у нас налагоджена допомога армії, добровольчим формуванням, розвинутий волонтерський рух. Ми бачимо безпосередні наслідки війни, місто прийняло вже близько 25 тисяч вимушених переселенців. В нас зараз дуже багато викликів, але ми їх долаємо, а ще й бажання розвиватись і жити далі. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов та президент польського Кельце Богдан Вента обговорили співпрацю міст під час війни та у яких сферах налагодити партнерські відносини між громадами. Серед ключових визначили медицину, бізнес, спорт, культуру. Ті пріоритети, які пан Андрій Білоусов зазначив вище, вони, в принципі, є можливими, тому що ми маємо потрібні вже пункти, які працюють в тих напрямках. Ми є зацікавленими в співпраці і розуміємо, що враховуючи воєнний стан, який зараз існує в зв'язку з агресією з Росією, маємо підтримувати і маємо допомагати. І перемога України. Ну так, і перемога України, звісно, є для нас дуже важливою. Наразі вже стартував перший етап співробітництва між Кам'янським та Кельце. Керівники профільних департаментів обох міст готують спільний проєкт про співпрацю. Планують розробити й дорожню карту. Кельце запропонували реалізувати деякі проєкти. Ми будемо працювати за профілями департаменти, щоб надати пропозиції. Вони теж нам дають теми для сумісних проєктів. І паралельно працювати над оформленням документів. Це певний такий шлях. Це ми повинні погодити з нашими депутатами міської ради. І далі наші наміри повинні бути закріплені між нашими міськими головами. У Кам'янському та Кельце сподіваються, співробітництво буде цікавим та корисним. Польське Кельце розташоване в серці Свінтокшиських гір. Столиця Свінтокшиського воєводства – економічний і туристичний центр регіону. Завдяки розвиненій промисловості Кельце – центр ділових зустрічей, ярмарків, наукових конференцій та виставок у різних галузях. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».